майже до 100 суден, які йдуть з краденим зерном. То ми побачили цей мішок, це було борошно, змелене на красногвардійському елеваторі. І уявіть собі, 4 країни надали нам таку інформацію. Але для нас було дуже важливо дійсно докопатися до істини, хто, власне, стоїть за цим. Вітаю, пане Ігорю, дякую, що виділили час поспілкуватися з нами. Розпочати хочу з того, що Україна – це важливий експортер зерна для Лівану. Спочатку повномасштабного вторгнення був заблокований експорт з морських портів. Як це вплинуло на Ліван? Слава Україні! Героям слава! Дякую за запрошення поспілкуватися. Хотів би сказати, що дійсно для Лівану це була дуже серйозна катастрофа. Тому що Ліван уже ось кілька років, більше 3 років, перебуває в досить складній економічній кризі. Було оголошено дефолт. І, звичайно, найголовніше, Ліван на 80% залежав від українського хліба, від української пшениці. І практично Україна була головним постачальником і соняшникової олії, кукурудзи. І тут, коли порти були заблоковані, тут дійсно почалася хлібна криза. Ліванці почали серйозно шукати альтернативні шляхи постачання. Світовий банк виділив 150 мільйонів доларів на закупівлю хліба чи пшениці, власне. І тут, звичайно, треба розуміти, що ми намагалися шукати альтернативні шляхи постачання до Лівану. І треба сказати, що після того, як ми відвоювали острів Зміїний, це був дуже важливий момент для нас. І коли збільшилася прохідність, потужність каналу по Дунаю, так, пішли кораблі, судна, власне, по цьому шляху з Ізмаїла і Рені. І практично кожного тижня одне-два судна відправилися з України до Лівану з пшеницею, кукурудзою, з ячменем і соняшниковою олією. Ми знаємо, що Росія намагалась створити таку викривлену картину, начебто це Україна створює продовольчу кризу, мінуючи води. А як в Лівані сприйняли це? Ну, в Лівані, звичайно, стежать за цим дуже уважно. І зважаючи на те, що в Лівані дійсно реально працює свобода слова, досить потужно працюють журналістські розслідування, є дуже багато потужних телеканалів, то в Лівані інформація поширюється дуже швидко, як правило, це інформація з головних джерел європейських і американських різних інформаційних агенцій. І, звичайно, що дуже важливо, і це нам вдалося зробити на початку війни, ми запросили дуже багато ліванських кореспондентів до України, щоб висвітлювати події просто на полях битв з Гостомеля, Бучі, з Харкова, з Запоріжжя, Маріуполя і так далі, і так далі. І дійсно ліванці черпають інформацію, можна сказати, з основних світових джерел і власної інформації навіть з України через телеканали, які працюють, спецкори, яких працюють в Україні. Тому, скажімо так, ця пропаганда російська, звичайно, не діяла, незважаючи на те, що деякі політичні сили, звичайно, намагаються тут підтримувати Росію і Сирію. Але основна частина журналістської братії, вона подає досить об'єктивну інформацію. Ще хочу спитати щодо експорту через річкові порти. Скільки наразі приблизно за місяць приходить суден по ним? За місяць приходить десь 5-6 суден зараз, можна сказати, десь так. Ми зараз очікуємо ще одне судно, яке має прийти у 20-х числах. Так що, в принципі, це, на жаль, невеликі судна. Тобто, ви знаєте, що це обмежена можливість портів. Це десь 5-6 тисяч тонн. Звичайно, коли йде судно з 35 тисячами, чи 26, як це було з Разоні, звичайно, це зовсім інші обсяги. Але тим не менше, навіть і ці обсяги реально рятують ліванців. Перше судно, яке вийшло з Одеси після деблокади портів, воно прямувало саме у Ліван. Але потім замовник від нього відмовився. А як ви вважаєте, чи може така ситуація повторитися? Ну, треба розуміти, що тут
інші інтереси, є власники цього вантажу, і вони, власне, намагаються зробити так, щоб вони змогли покрити свої видатки, отримати прибутки, незважаючи на форс-мажорні обставини і так далі, і так далі. Треба розуміти одне, що практично це зерно продане, умовно кажучи, в Одесі, і українці отримали, українські фермери отримали за це гроші. А далі це вже вантаж, яким керують власники чи цих компаній, які перепродують зерно. Тому треба розуміти, що тут є свої дуже важливі бізнесові інтереси. Україна тут виступає лише, скажімо так, як країна, яка забезпечує прохід безпечний цих суден. А далі вже дійсно ми не можемо відповідати за те, що відбувається із власне з вантажем. Тому виникла така проблема, скажімо, з Разоні. Ми зустрічали його, збиралися зустрічати його в порту Тріполі, в Лівані. Можете собі уявити, що це був такий ажіотаж, десь понад 50 засобів масової інформації зголосилися на висвітлення. І ми собі вже уявляли цю дійсно картину, коли прийде це судно прийде до Тріполі. Але, на жаль, як ви знаєте, це судно потрапило, пішло по зовсім іншому маршруту, але це все залежало, звичайно, від власника. Тому ми розуміємо, що Ліван, скажімо, відмовився через те, що це були форс-мажорні обставини, що це було 5 місяців законтрактовано до того, все очевидно змінилося. Тому треба розуміти, що дійсно тут українці отримують свої кошти за зерно, а далі вже питання міжнародного судноплавства, і тут Україна також разом із Туреччиною забезпечує прохід цих суден, і, звичайно, Організація Об'єднаних Націй забезпечує прохід цих суден до портів призначення. Ми знаємо, що 1 серпня Ліван наклав арешт на корабелі, на якому російські окупанти могли перевозити крадене українське ячмінне та пшеничне борошно. Ви брали участь в тому, щоб було прийнято таке рішення? Звичайно, ми відстежуємо усі судна, які йдуть з краденим зерном. Цей список зріс уже з 87, як я раніше про це говорив, майже до 100 суден. Це дуже довгий список. І ми відстежуємо всі ці судна. І ось нам вдалося виявити оце сирійське судно «Лаодісія», яке прямувало до Тартуса, але зайшло до ліванського порту Тріполі. Відразу ми ж, власне, це посольство України в Лівані, і наші юристи, ми підготували звернення до суду, до Тріпольського окружного суду, і воно було задоволене, так, і, власне, на 72 години було накладено арешт. Ми його потім ще продовжили на других 72 години, і, власне, тоді і почалася дуже серйозна боротьба за те, щоб проникнути на судно і подивитися, що там всередині. І практично нас 3 дні не допускали судовиконавців. Було прийнято рішення взяти на експертизу і зерно, ячмінь, і борошно пшеничне. Але практично була повна обструкція рішенню суду і судовиконавцям. Тим не менше, було взято зразки ячменю. І найголовніше, що було відкрито відсік із пшеничним борошном, ми побачили цей мішок, фотографія якого тепер облетіла весь світ. Це було борошно, змелене на красногвардійському елеваторі. І тут стало всім зрозуміло, що це борошно крадене. Оце був цей момент, коли ми впіймали злодія за руку, коли весь світ побачив, що дійсно є докази того, що це крадене зерно. І відразу ж почалася зворотня реакція. Було зроблено все можливе для того, щоб це судно просто випхати з Лівану. Але, тим не менше, воно пішло, як ми жартуємо, шляхом російського воєнного корабля. Тим не менше, ліванці не допустили цей товар як держава на свою територію. І це була наша перемога. І більше того, ми змогли, якби, знаєте, відкрити Святая Святих. І це була дуже важлива подія, очевидно, яку відразу ж рознесли практично всі засоби масової інформації, тому що на наших прес-конференціях ми маємо 30-40 телекамер, щоб ви розуміли. Це Африка, це арабський світ і це всі світові інформаційні агенції.
А чи відомо вам, де це зерно зараз, точніше борошно? Воно відразу ж через день опинилося в Бетартусі в Сирії. Більше того, була офіційна заява сирійської влади, Міністерства закордонних справ, що незважаючи на те, що посол України в Лівані Ігор Осташ намагався зупинити це судно, нам вдалося його повернути успішно сирійським споживачам. Ну, звичайно, ми розуміємо, що тут навіть саме згадування по імені так є абсолютно для нас зрозумілим. І це дійсно, ми скажемо так, що дійсно для нас це була дуже потужна акція, і яка викликала серйозний резонанс в тому плані, що це була така пересторога. Знаєте, зараз вже практично ліванці намагаються перевіряти набагато серйозніше те, що йде до Лівану. І, мабуть, всі країни намагаються робити такі чекінги. І от уявіть собі, що дійсно відразу ж після того, як ми мали справу з Лаодісією, з'явилося на горизонті ще одне судно. Воно називається «Святий Константин», це російське судно. І от ми відстежували практично ще один тиждень оце російське судно, яке заявило портом призначення Ліван, Бейрут. Ми відразу ж сконтактувалися з нашим посольством у Туреччині, з турецькими дипломатами, з Василем Бондарем, послом, і намагалися зрозуміти, як далі будуть розвиватися події. Ми миттєво звернулися до ліванської влади, миттєво почали консультації. І у неділю ми отримали інформацію, що це судно не допущене до Лівану, пішло ще раз одним шляхом російського воєнного корабля, на цей раз, знову ж таки, очевидно, до Сирії. Але, тим не менше, для нас це дуже важливо, тому що ми практично демонструємо всьому світові, що є протидія, що ми готові працювати юридичним шляхом, політичним шляхом. Ми були навіть готові свого часу і до певних мітингових, протестних акцій і так далі, і так далі. Тобто, ми включали всі інструменти для того, щоб не дати можливість краденому зерну чи борошну прийти сюди, на територію Лівану. І нам це практично вдалося. А скажіть, будь ласка, чи були юридичні можливості конфіскувати це борошно і передати назад в Україну? Чи це більш складний процес? Це дуже добре запитання. Ви знаєте, ми розуміли, що тут дуже багато залежить від політичної ситуації в Лівані. Тому що нас почали відразу звинувачувати в тому, що ми в країні, яка практично не має зараз хліба, намагаємося не допустити на ринок такий важливий продукт. І ми відразу ж, оскільки ми представляли в суді також інтереси асоціації власників краденого зерна, звернулися до них, і ми отримали підтвердження того, що ми можемо це продати за цінами, скажімо, вдвічі меншими практично, ніж це було на ліванському ринку. І ми, власне, це спрямували до Міністерства економіки, Міністерства закордонних справ, звичайно, в першу чергу. І ми запропонували практично продати це для Лівану. І це, звичайно, було сприйнято дуже позитивно. І всі ліванці бачили, що українці готові продати за 340 доларів тонну борошна. Тоді як ліванцям хотіли втюхнутися за 650 доларів. Тобто різниця досить суттєва, майже вдвічі більше. Але тим не менше, звичайно, було зроблено все можливе, такий політичний тиск з боку Сирії, з боку Росії, щоб просто це судно виштовхати. Ви раніше казали, що шукаєте покупця, який був готовий купити це крадене зерно. Чи вдалося його знайти? Так, ви знаєте, це така ще одна детективна історія, тому що зрозуміло, раз воно зайшло однозначно, хтось був в цьому зацікавлений. І звичайно, що були різні версії, ми маємо кілька версій, ми зараз їх досліджуємо, але для нас було дуже важливо дійсно докопатися до істини, хто власне стоїть за цим. І треба сказати, що це не ліванська держава, що це приватний бізнес, тобто це якби приватні бізнесмени намагалися купити це борошно. Але тим не менше, ми ще над цим працюємо. Це та сюжетна лінія нашого детективу ще продовжується.
У нас є підозрювані, я думаю, що найближчим часом ми докрутимо до кінця цю лінію. Ви також сказали наразі, що близько 100 суден перевозять українське крадене зерно. І ось таке питання. Звідки ця інформація? Як у вас налагоджена моніторингова ця робота? Як ви стежите за кораблями, суднами? Як ви розумієте, що на ньому, можливо, є українське зерно? Це величезна і копітка робота, в якій беруть участь дуже багато гравців. Це, звичайно, наші правоохоронні органи, Генеральна прокуратура, і це, звичайно, наші міністерства економіки, в першу чергу Міністерство інфраструктури, звичайно, Міністерство закордонних справ, це Міністерство аграрної політики, які відстежують ці питання. Це також журналістські розслідування, це портал «Миротворець», який дуже багато працює над тим, щоб дійсно відстежувати всі рухи ось цих крадіїв. Але це також, уявіть собі, і величезна дипломатична робота. Наприклад, коли ми намагалися з'ясувати, чи, власне, отримати докази того, що це судно «Лаодісія» завантажувалося не в порту Кавказ, як було заявлено російському, а в Кримській Феодосії, ми звернулися до наших колег-дипломатів з різних країн щодо допомоги в отриманні супутникових знімків. І, уявіть собі, 4 країни надали нам таку інформацію. Це була дійсно солідарність, це була дійсно командна робота. Тому тут дійсно кожен носить свою, скажімо так, часточку в цю роботу. І, звичайно, ми тут вже якби на передовій зернового фронту намагаємося зробити все можливе, щоб зупинити, заарештувати це крадене зерно і, як я вже сказав, піймати за руку крадіїв. Пане Ігорю, я дуже дякую вам за розмову і дякую вам за роботу, яку ви робите. Дякую вам і слава Україні! Героям слава!